Мої вітання. В нашій студії вже знаходиться професор Федір Турченко. Сьогодні будемо говорити про боротьбу з книжками. Я вас вітаю. Добрий день. Пане Федоре, говоримо про те, яку на сьогодні відіграє роль книжка. На вашу думку, як, власне, якщо говоримо про вилучення окупантами українських книжок на тимчасово окупованих територіях нашої області, на вашу думку, чому цей процес розпочався і чому вони це роблять? Ну, нарешті почали говорити про книжку. От, очевидно, ця розмова повинна була початися декілька десятиліть назад. От. Тоді влада не звертала уваги належним чином, книжок було багато, всі читали, от, читали різні книжки, але чи ті, що необхідно було читати. От. Тепер, після того, як частина території нашої виявилася окупованою, ми починаємо прозрівати. І ми побачили, що серед іншого, що роблять окупанти. Оця орда, що прийшла до нас із сходу, із півночі, крім того, що вони вбивають, знущаються, гвалтують, вони спалюють наші книжки. Вони хочуть ліквідувати Україну, а значить ліквідувати все, що зв'язано з цим поняттям. І книжка виявляється не останній з того, що їх, скажімо, цікавить певним чином. Бо книги, не всякі книги, ми будемо очевидно говорити. Книги, українські книги, українська література, українські тексти, українська поезія, українська фантастика, українська, ну все українське. Воно є проявом нашої ментальності, нашого національного характеру. А вони прийшли сюди, щоб все це знищити. І, ті методички, з якими вони йдуть, вони і передбачають, скажімо так, перш за все, не перш за все, а серед іншого, коли заходять те чи інше, село чи місто, зробити ревізію бібліотек. От. Ну і вилучить те, що з їх точки зору є, скажімо так, є проявом індивідуальності, яку вони прийшли знищувати. Вони, виймають, спалюють українську історію, українську літературу, українську поезію, просто книжки, написані українською мовою, бо ті, хто цим займається, не завжди розуміються в високих, так сказати, поняттях там естетики чи етики, чого іншого. Тобто вони знищують те, що є проявом нашої індивідуальності. Ну, що тут сказати? Очевидно, про це можна було, як вам сказати, прогнозувати це, що буде. Можна прогнозувати те, що буде, бо я свого досвіду пам'ятаю, коли я писав підручники, писав з історії України. І, десь на початку, яких десятих років, от, коли чергові вибори, і в Криму там особливо активними були проросійські партії, і попала в інтернеті фотографія, де спалюють книжки. Я подивився, і там історія України спалюють. От, ми знаємо, що коли починають спалювати людей, тут книжки, то, очевидно, буде час, коли спалюватимуть і людей. Згадайте нацистську Німеччину, з цього почалося. Але в цьому відношенні, що я, для мене цікаво було, я подивився на це зараз ще, на те, що зафіксував фотоапарат. І там дивлюсь, так там же не тільки історія України. Там, ксерокси обложок історії України, і вони закладені в якусь іншу книжку. Дивлюсь, там по обложці Некрасов. Їм все одно, що спалювати. Не те, що все одно спалювати. Їм найголовніше, щоб не було українського, розумієте? Хай нічого не буде, щоб не було українського. Ну, це, очевидно, те, що виявляє сутність книги і нашої української книги. Бо це
відображення нашої національного характеру, ментальності. Тобто, ну, інакше ми не будемо ми, коли в нас не буде літератури, як будь-якої нації. Нація тільки тоді становиться нація, коли в неї з'являється своя література, от, коли вони пишуть літературною мовою, коли в них є свій театр національний, коли в їх поезія є, музика і так далі. Тоді це нація. Тоді це нація. І коли вона усвідомлює цю свою окремість національну, ну, вона є таким не об'єктом, а суб'єктом політичної і, значить, історичної дії. Вона знає свою, себе знає, бо через літературу, через, значить, історію, через естетику ми себе усвідомлюємо. Ми самоусвідомлюємо, ну, не тільки як люди. Як люди ми, значить, розуміємось, але хто ми у цьому світі? Це питання абсолютно, очевидно, немає кінцевої відповіді, але кожна нація, кожна людина над цим задумується. І через літературу, через естетику, через філософію все це має національний характер. Ми це все усвідомлюємо. І, очевидно, дуже добре розуміються ті, хто до нас прийшов. Вони ж прийшли з якою, скажімо так, з якою метою? Вони прийшли по методичках, які написали їх вожді, Путін, наближені, які читали, значить, я знаю приблизно, що вони читали. Вони не читали справжньої історії. Значить, і говорять, що Путін десь сидів в архівах. Та не сидів він там. Я багато разів сидів, і для того, щоб зрозуміти, що було в минулому, треба не тільки просидіти все життя і осмислити. У нього цього не було, і він читав ті, скажімо так, проімперські бачення історії, історії Росії. Історія Росії як світова імперія, як країна над країнами, значить. От, а в слов'янському світі це як, скажімо, всеславянська, значить, скажімо так, всеславянська держава, в якій повинні бути, значить, скажімо так, значить, включені всі ті народи, які вважаються слов'янами і так далі. І це, ну, категоричний імператив, інакше з їх точки зору не може бути. Чому це так? Важко сказати. Очевидно, це манія, ну, це хвороба. Є таке поняття фантомні болі. От, значить, людина хворіє, хвора була, ну, відняли руку чи ногу. А вона, значить, у сні, значить, сприймається як жива. От, як жива, як те, що воно було. І ці фантомні імперські болі, значить, примушують їх не тільки страждати, і не тільки, скажімо, згадувати імперське величие, ну і пробувати відновити це. Не одна імперія це, скажімо так, пройшла це. Ну, Англія була величезною імперією. Ну, цивілізована була країна. Там як сонце не заходило, значить, над територією колонії, десь там весь час воно було. От. Вони зуміли, коли прийшов час, коли час імперії закінчився, бо, ну, історія вона така, вона має якісь цикли. І був цикл імперського буття народів, а потім він закінчився, народи піднялись, кожен себе усвідомив. Значить, ну, англійці зрозуміли, вони створили британську співдружність нації, вони живуть нормально. Пів світу, та не пів світу, майже три четверті світу англійську мову знають, поважають і так далі. І це люди, які, ну, в основі свої демократичні, і на них вони цивілізовані. Ну, от, а тут у нас інакше вийшло. Тобто зараз можемо говорити про те, що боротьба Росії з Україною ще триває від Валуєвського циркуляру і Ямського указу з тих часів. Я сказав би, що вона йде далеко від Валуєвського циркуляру. Валуєвський циркуляр, скажімо, вона йде там ще раніше, вона йде від 1176 року, коли вперше Київ Андрій Боголюбський, який не був українцем, який був
напівмоксанином, ну, не будемо про це говорити. Він сприймав, значить, Київ і Україну, Русь як щось не своє, щось іноземне. Тоді почалася ця боротьба. Вона продовжувалась і при Валуєву, і після Валуєва. От. І, значить, Валуєв чим, значить, чим, скажімо, чому ми згадуємо Валуєва? Валуєв, ну, дуже чітко сформулював формулу, ну, але ви розумієте, значить, про що мова йде, яка стала в основі цього імперського бачення і ставлення до України в найновіші часи, скажімо, 19, 20, 21 століття. Формула так, ця, скажімо так, так її говорять, України не було, України нет і України бути не може. Значить, не буде. Ну, відповідно, української мови немає, не було, немає і бути не може. А те, що, значить, скажімо так, є в побуті тих малоросів чи тих, які вважають себе не зовсім росіянами, це, значить, суржик російської мови, який колись найближчим часом зникне. Ну і вся робота імперії повинна бути спрямована на те, щоб все це зробити, щоб нівелювати ці особливості, так сказать, регіональні, щоб ця частина, значить, руського племені опять була, так сказать, частиною, от, не частю, органічною частю руського государства. Тобто, значить, от ця вся історія. Ну, а зараз вона, ну, можна ж про історію. Все ж історію треба говорити. З історії, все в історії. Значить, і хороші речі, і нехороші речі. Коли більшовики прийшли до влади, а перед цим у нас була і Центральна Рада, і гетьманат Скоропадського, у нас була держава, ми там щось пробували зробити свою державу. Нам не вдалося тоді робити. Це 100 років назад було. Але більшовики, коли прийшли до влади, вони зрозуміли, що, ну, справді тут живуть інші люди, справді є Україна. Вони визнали Україну, вони визнали потім Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Вони визнали українську мову і була проведена навіть українізація, бо вони хотіли, щоб українці своєю мовою говорили про високі, скажімо так, завдання пролетарської революції. Бо, ну, що так буде говорити, значить, скажімо, з українцем, там, пролетарі всіх стран соєднятись, ну, з українцем Щеко, як десь там, із калмиком чи бурятом, вони знають, що таке пролетарі, і що це значить соєднятися, і чому вони були. Тобто була українізація, хотіли оцю свою імперську ідею імплантувати, значить, у свідомість оцих національних народів і українців от таким чином. Ну, значить, у свідомості нинішнього керівництва Росії на чолі з Путіним, це була ж помилка, що от не треба було цього робити. Ну, і він каже, що, значить, і ото пішла ця ідея якась безумна. Ленін создав Україну. Да не создав Україну, якби Ленін не пішов на те, щоб погодитись на створення Української Совєтської Соціалістичної Республіки, яка залежала від Москви, признав українську мову, то розпалась би, і Росії б взагалі не було, бо на куски. Ну, Ленін був видатною людиною, хоча він не був, скажімо, нашим героєм, скажімо так. Але він був більшовиком і вів більшовизм так, як найбільш, скажімо так, відносно епохи. Він, так сказати, не використовував, а враховував всі обставини. Ну, а тут же ж ці люди, вони ж повертаються не до Леніна, вони повертаються Бог знає куди. Я не сказав би, що вони повертаються до царя. Цар признав навіть українську мову. Ну, десь на початку 20-го століття, коли там революція перша почалась, зібрали академіків, шахматам, там другі академіки, мовознавці. Академія, Петербургська академія наук, це, значить, вершина, так сказать, російської науки там. І вони, значить, вирішували, ну, що ж таке українська, так звана мова, це що? Це наречі, чи
це суржик якийсь. І вони прийшли, що українська мова є, є, скажімо так, нормальна мова, значить, нормальної нації. І що цією мовою можна виразити всі почуття, всі явища природи. Тобто це, значить, створена, вже складена, значить, сформована мова, як інші мови. Тоді вже вони це, ну, почали видаватися газети, їх там набили, але разом з тим. Ну, а зараз же вони, коли приходять Мелітополь чи Бердянськ, вони ж все, що є українським, ліквідують. Власне, повертаючись трохи до сучасності, можна один із прикладів згадати, як у 2018 році вже в Москві остаточно закрили бібліотеку української літератури. Абсолютно тут. Це можна говорити про те, що ще з тих часів, з тих років, маю на увазі, готувалося з цим. Абсолютно точно. І вони, значить, оцю там жіночку, яка там керувала, її звинуватили, значить, в тому, що, що вона там провокує міжнаціональну, що вона є не тільки провокатор, ну, поширення екстремістів. Вона є екстремістом чиста. І вони подивилися, що ж там, яка, які там Україні, які там книжки. Там був Грушевський, там Вениченко, бо це нормально, це безобідні люди. Вони говорили тоді про необхідність там якоїсь, так сказати, ну, федерації з Росією, ну і так далі. І інші речі, які мають український характер. Вони все це закрили, вони все ліквідували. І, значить, цього немає. От. Вони це давно вже роблять. І очевидно, але от яка ситуація, я хотів би сказати. Вони дуже уважно спостерігали, аналізували процеси, які відбуваються у нас в Україні. Вони бачили, що ну, от уже 30 років, чи скоро 30, тоді, значить, ну, 30 років як української незалежності вже ж виросло нове покоління. Уже ж вони, так сказать, не знають того, що було, значить, при радянському режимі. От, вони навчені на українських книжках, на українській історичній пам'яті, на українській літературі. І вони прийшли до висновку, що ще там 5, там 10 років, і вже ми нічого не зробимо цим народом. Зараз хоч осталась якась частина тих, що, так сказать, скажімо так, мають такі проросійські сентименти, що вони, так сказать, там, значить, ну, всі ми маємо своїх родичів десь в Росії. Ну, не всі, скажімо так, десь відсотків 40-50, у мене є сестра. Значить, от, і ми пов'язані, і так далі. І хочеться, щоб у нас хорошо було і в них. Але значить, зараз це неможливо. Обірвалися ці зв'язки, і вони винні, що це, хоча вони вважають, що ми не розуміємо, ми не праві, ну, і так далі. Але я трошки, значить, не туди повернув. Я хотів знову ж таки до того, що вони, значить, чому вони пішли це до нас, на нас пішли. Пішли, бо вже побачили, що закінчується той момент, коли можна якимось чином повернути колесо історії назад. Назад повернути. А його не повернеш, коли Україну не візьмеш. І ну, от століття утворення Радянського Союзу у грудні цього року, в 1922 році, було проголошено створення СССР, там вийшла Російська Федерація, Україна, там Білорусія, Закавказська Федерація, ну таке. І, значить, оця маніячна ідея до століття, до цього ювілею зробити що? Щось, щоб характеризувало процес відновлення історичної справедливості. Бо Путін сказав, де років 20 назад чи 19, не пам'ятаю і не варто пам'ятати, що саме большая трагедія 20 века это, значить, розпад СССР. Ну, а раз трагедія, то трагедію ж треба переживати і наслідки треба усувати. І для нього, і очевидно, він і його оточення і поставили метою, значить, маніячна мета, це не здорова мета, відновити те, що було, значить, тоді. Ну, треба передати. Взагалі-то так життя побудувало. Ну, Господь Бог чи природа, ну, повинен бути якийсь прогрес.
перед всіми, так сказати, народжуємось, якось, значить, дорослішаємо і так далі. І, значить, а тут назад, розумієте? Це явно, ну, не тільки регрес, це, значить, очевидно, ну, не, я говорю очевидно. Я говорю очевидно, тому що ніхто не скаже, що трапилось із свідомістю цієї людини. Та працюють психіатри, працюють політологи, працюють політики, ті, які з ним бесідували там і так далі. Не знаю, що з ним трапилось. Чому він захотів повернути оте колесо історії назад? Це неможливо. Він опиниться під цим колесом, значить, і це Україна буде, так трапилось. От. Трошки вас буду перебивати, бо маємо трохи часу. Повертаючись знову ж таки до наших запитань, власне, зараз розпочався процес в Україні, коли ми нарешті вилучаємо також і російськомовні книжки, і книжки російських авторів, аудіовізуальні матеріали, тексти, різноманітні речі. Чи дійсно ось мав минути 31 рік, майже цього року буде, незалежності України, мала розпочатися повномасштабна війна Росії проти України, щоб ми почали ось цей процес? Я не знаю. Очевидно, у всякому процесі є своя логіка. Я почну от із чого. От. Коли 30 років назад, в 1991 році, ми проголосили незалежність України, то Україна продовжувала залишатися а. прорадянською, б. прокомуністичною і в. проросійською. От. В цьому відношенні нічого не змінилося. Ну, наче ж в нашому благословенному місті одна була школа, яка називалась українською, але вона була, так, скажімо так, російська, англійська і трохи українська. От. Туди вся наша еліта своїх дітей, для того, щоб англійську мову. Значить, ну, виховувалася російська ментальність, російська історична пам'ять. От. І не було у еліти нашої, а еліта – це ті ж самі комуністи, які не володіли, керували в радянські часи. Не було відчуття, ну, значить, бачення історичного. От там сусіди, ми ж, не тільки ж ми в той час змінили, скажімо, свій політичний режим, там і Польщі був, і Чехії, і вся ж Європа Східна. Так там що зробили? Як тільки вони скинули режими ці комуністично-радянські, вони моментально почали декомунізацію, чітко визначили політичний вектор, зовнішньополітичний Європа, значить, Європейський Союз і НАТО. От. І вони зараз в Європейському Союзі і НАТО. Вони під цією парасольською воєнною. А ми, значить, дуже довго, ми, це очевидно наше керівництво, дуже довго, як тоді було керівництво, значить, думали, що ж нам робити, чи на схід, чи на захід. І ми придумали таку бредову ідею, як багатовекторність. Це, пробачте, і нашим, і вашим, і рано дому. Це неприродне явище, значить, з Росії, яка вже тоді, Росія ж і тоді не визнавала Україну. Росія тоді весь час говорила, що, ну, Україна – це ненадовго, що ви, Захід, повинні визнати, що Україна і весь пострадянський простір – це, ну, скажімо, ми маємо контроль, і ми маємо, скажімо, історичне право, так сказати, там розпоряджатися. От. І це говорив той же Путін, голос говорив. На це дивилися так, ну, люди не могли зрозуміти. Ті люди, які живуть в інших, так сказати, в інших політичних реаліях. Ну, як можна таке говорити в 20-21 столітті? Це ж бред. Ну, значить, сприймали це як жарти, ну, а він говорив правду. Він так і думав. От в нього, значить, в оточенні оця ідея імперська, ідея відновлення імперії, вона от поступово сформувалася і вона проявилась в цих абсолютно
явних політичних, так сказати, не політичних, воєнно-політичних акціях, пов'язаних із воєнними методами відновити, так сказати, Радянський Союз. Власне, на сьогодні, на вашу думку, які книжки, яку літературу, якого спрямування аудіовізуальні треба було б вилучати? І, власне, як це робити, де ось та межа? Ви розумієте, це питання складне. Це найскладніше питання. Ми ж демократична країна. У нас є таке поняття, як свобода, демократичні свободи. Свобода вибору політичного, економічного, там релігійного, якого завгодно. Свободи. Ми йдемо в Європу. А тут мова йде про обмеження. Очевидно, якщо обмеження будуть, то вони повинні пов'язані самозбереження нації. От. Значить, бо писати можна що завгодно, розумієте? Ну, ходимо по вулиці, і там різні надписи є. І є поняття, ну, є етика, є мораль і так далі. Ну і ще одна річ. А зараз, сьогодні, є таке поняття, як національний інтерес, національна безпека. Значить, сьогодні, яка війна, яка йде, вона ж не просто війна. Ну, є війни конвенційні. Конвенційні – це війни, які описані конвенціями. Хтось наступає, хтось там обороняється, хтось полунав, все це описано, все це розписано, як. Безліч там, значить, конвенцій женевських. А тут не конвенційна, гібридна війна. І це війна за розум, за свідомість людей. Вони ж коли йшли сюди, думали, що тут наші люди будуть їх зустрічати хлібом соллю і цілувати траки танків. У них було таке переконання. От. Значить, і що я хотів би сказати, що є такі ще це роблять. Бо п'ята колона працює, ми знаємо цих людей, і в очі знаємо і так далі. От. Значить, але виникає питання, як бути в цій ситуації. Ну, очевидно, ну, література різна буває. Є наукова література, як науковець, скажу так. Вони різне пишуть. Вони зараз пишуть, несуразицю пишуть. Вони пишуть таке, що, значить, до науки немає відношення. І наука – це можливість, скажімо так, ну, дискусії вести. Там дискусії нічого вести. Значить, от, і є такі, і дуже багато, сотні видань, які просто немає необхідності заводити в наш, так сказати, інтелектуальний дискурс і так далі. Ну, значить, до того ж вони російською мовою. Питання мови виникає як важливе питання. Ну, через мову йде дуже багато, а в нас, подивіться, бібліотеки, там 80% російськомовна література. Ну, там різна література. Значить, от, очевидно, треба дивитися через питання національної нашої безпеки. І те, як той чи інший, так сказати, текст, ну, оцінює, відноситься до нас, до нашого буття. Ну, якщо він тебе визначає, мене визначає, визнає як людей рівноправних, ну що ж, ми можемо з тобою говорити, дискутувати там, спілкуватися, якщо тебе не визнають. І це написано, і це сюди, ну, що я читаю. Ну, я для прикладу, і це ж стосується ж не тільки, скажімо так, це взагалі є, все це переходить на конкретику, коли ми заходимо в бібліотеку. Там стоять різні книжки, там російські книжки, російська класика, ми ж на ній виховані, ми там дивились, значить, з задоволенням книги, літературу цю, і фільми, які на підставі цього створення. Значить, і як бути з ними. От. І, ну, вся проблема в тому, що ми виховані були на російській літературі. І українська була література. Українська література, скажімо, вирішувала ті ж самі цивілізаційні питання, що російська література. Ну, там людина, її місце, значить, і так далі. Вона пройшла ті ж самі етапи розвитку, що російська література, там докласика, класика, постмодерн і так далі. Все це є в нашій. Тільки ми мало це знаємо, мало друкуємо, мало, так сказати, поширюємо. Російське поширювалося сильніше. Але ж є
крім цього всього, є англійське, є європейське. Не було того, скажімо, можливості вибору. Оце російська, оце українська, оце німецька, оце ще якась. І от, оскільки ми на Україні, ось, так сказати, якісь там привілеї для української, бо ми повинні формувати український якийсь характер. Цього не було. І вони в нашу свідомість імплантували свої, скажімо так, свої бачення, не тільки естетичні. Ну, естетика, вроді би, має так загальний характер, міжнаціональний, хоча вона завжди ж вона і національна, на національній підставі, а потім виходить на міжнаціональне, на всенаціональне, вселюдське, але основа-то національна. Але що я бачите, я вже трохи забув. Значить, що я хотів сказати? Значить, але кожен автор, значить, щось пише, що, то він так чи інакше виходить на вирішення питань, пов'язаних з політичним ладом, із сусідами і так далі. В російській літературі це чітко виражається. Вони там пишуть там про Росію, але вони пишуть про Росію як державу. Російські письменники – всі государственники, тобто державники. І для них російська держава превыше всього. Це інколи, значить, різко виражається, інколи слабо. Але це те, що треба, значить, скажімо так, дивитися в цій літературі російській, наскільки в ній цей проімперський характер. Значить, трубадури імперії багато із цих письменників. Трубадури імперії, які, так сказати, прославляють. І там нема України. В їхньому баченні України немає. І це можна читати, як читати і аналізувати, як науковий, так сказати, феномен, що дивіться, яка література у них. Вона от неправильна, скажімо так. Але поширювати це, нав'язувати, очевидно, не варто. Ну, чи викидати, це вже інша справа. Щось, очевидно, воно само, коли його не пропагувати, я пам'ятаю ж ті часи, коли було твори Леніна, в кожній бібліотеці, там, значить, 100 з чим-то, Ленін, Маркс, там все остальне, тут і Хрущов, і Брежнєв, потім воно зникло десь, от, коли вони зникли, їх не спалювали, а може щось і утилізували. Вони залишились десь. Якщо я захочу зараз, дайте, знайдіть мені книжку, таку-то Леніна, вони почнуть дивитися на мене, потім почнуть шукати. Через 10 хвилин знайдуть, вона там десь є. Якщо ця книга в 10 екземплярах була, вона одна осталась, і вона повинна остатися для того, щоб те, що надруковано, повинно бути. Але яке до нього ставлення, чи це, скажімо, пропагувати так, нав'язувати, як воно нав'язувалося, очевидно, ні. Пане Федоре, ще в мене є запитання на завершення, да. Дуже коротко вас попрошу. Власне, в тій ситуації, маю на увазі зараз, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, якщо говоримо про літературні виклики, які зараз стоять перед нашою державою, що має робити держава? Держава, очевидно, мета держави – створити умови для існування народу, там нації, повноцінні умови. Вона повинна зробити висновки з того, що трапилось, з того, що ми в свій час не зробили. І це, скажімо так, виправити. Тобто дати сприятливі умови для розвитку української культури, українського слова, українського телебачення, всього українського. Українського по формі, тобто українські слова, українська абетка. І українського по духу, бо українською мовою що завгодно можна написати. От. І це найголовніше. А потім починається питання, яким чином це робити, щоб не перейти там грань якусь, бо ми ж демократичні і так далі. Але зараз мова йде не про демократію, будемо ми демократичними чи аристократичними чи монархічними. Мова йде про те, будемо ми чи не будемо ми. І мова, ті, що приходять, вони вважають, що ми – це помилка історії. От. Так вони вважають. Вони хочуть цю помилку, в кавичках, виправити.
Про це мова йде. Тому, значить, виходячи з цього виклику, ну це, як кажуть, екзистенціальний виклик, виклик суті, сущності нашої. Чи будемо ми жити, чи ні? От, коли людину ставлять в таку ситуацію, буде вона жити чи ні, вона йде на крайні речі. І на ті речі, які вона б в інших умовах не пішла б, а вона пішла для того, щоб вижити. А в даному випадку, щоб вижила нація. І, очевидно, зараз треба зробити такі кроки радикальні, ну, які, може, потім ми виправимо, коли ми інакше будемо жити. Коли ми будемо жити, так скажемо, як та ж сама Англія, чи та ж сама благополучна Німеччина, чи Сполучені Штати Америки. Ми свій шлях такий, ми хресний шлях йдемо. Ми повинні прийти і зробити висновки, і обновитися, скажімо, в цій ситуації. От. Обновитися. Пане Федоре, я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що в нашій студії знаходиться Федір Турченко. Говорили ми про літературу, про книжку як метод, засіб, інструментарій боротьби. Залишайтеся Суспільними.